Церемонія нагородження «Людина року», «Городянин року» змінила місце дислокації і з обласного палацу культури переїхала до Українського муздрамтеатру. А все тому, що цьогоріч її гостинно приймав переможець 2013 Микола Берсон. Розпочали церемонію із вручення номінації «Надія року», в якій нагороди отримали четверо миколаївських школярів. Далі дипломи «Городян року 2013» дісталися підприємцям, банкірам, транспортникам, лікарям. Кращими стали педагоги різних мастей. Зокрема, нагороду в номінації «Наука і вища школа» отримав професор ЧДУ імені Петра Могили Олександр Пронкевич. Получається какой-то, знаете, какой-то канон людей, да, который представляет город. Если есть канон, то по этому канону можно как-то уже судить об этом городе. Цьогоріч організатори запровадили і спецномінацію «Кращий працівник муніципальних служб», в якій визначили кількох переможців. Одразу дві нагороди взяв директор Нікатери Олександр Гайду за благодійність та модернізацію морегосподарських підприємств. В номінації ЗМІ кращим визнали директора телекомпанії «Март» Олександра Соколова. Номінується він уже не вперше, тож це не стало сюрпризом, а от результат, зізнається, порадував. Але свою перемогу скромно називає заслугою усієї телекомпанії. Для мене ця номінація означає признання труда не моєго личного, а труда всієї телекомпанії, оскільки телевізія, як звісно, це колективний труд. Вот, коллективное творчество и от работы каждого винтика в этой машине зависит окончательный результат. Соответственно, то, что я получил эту номинацию получила телекомпания «Март», а не Александр Соколов. Серед переможців і двоє олімпійських чемпіонів. Геннадій Бойко, тріумфатор та рекордсмен Паралімпіади 2012, став городянином року в номінації «Фізкультура і спорт». А Ольга Харлан, багаторазова чемпіонка Олімпійських ігор, взяла спеціальну номінацію «Слава міста». Людиною року 2013 визнали Миколу Берсона. Щоправда, той зізнається, він не любитель брати участь у подібних рейтингових проєктах. Я не сильно був доволен, коли попав в цю тройку номінантів. Я не лукавлю і не говорю, тому що участвувати в таких речах, вроді немножко как-то чувствуєш себе ущербным, можеш чувствовать, не в своїй тарелці. Тут нет выигравших и проигравших. Мои коллеги или товарищи по номинации очень уважаемые, порядочные, талантливые люди. Переможцеві за традицією дісталася головна статуетка «Людина року», хвалебна ода, а цьогоріч ще й лавровий вінок. Тетяна Коренківська, Даниїл Сліж для програми «Об'єктив».